Инженерная компания «Барса». Стремление к совершенству. Металіст програв «Динамо». У Києві у центральному поєдинку 15-го туру між командами, що посідають перше та четверте місця, боротьби, на жаль, не вийшло. Через об'єктивні причини головний тренер «Жовто-синіх» не зміг розраховувати на 14 гравців основного складу. Таким чином, грати проти лідера чемпіонату харків'янам довелось новачками, що прийшли у команду взимку, та хлопцями з молодіжної команди. Багато футболістів, які сьогодні вышли на поле молодые, неопытные футболисты. Но я думаю, что в дальнейшем они будут набираться опыта и более-менее показывать зрелищный футбол. Беручи до уваги всі обставини, що передували поєдинку, металіст добре провів першу половину зустрічі, зберігши свої ворота сухими. Проте вже в другому таймі незлагодженість захисників, що вперше грали в такому складі, і втома далась знаки. Спочатку Беланда забив м'яч у ворота Погорілого, а вже наприкінці поєдинку динамівці відзначились ще двічі. Треба зробити виводи і вчитися, тому що впереді багато матчів, і якщо зараз опускати голову, то ми команда «Металіст», і прежде всього кожен, хто одягає футболку, він має розуміти, що це футбольний клуб «Металіст». Не дивлячись на, здавалося б, невтішний результат, головний тренер та гравці налаштовані боротись надалі і не відступати від намічених цілей. А існуючі проблеми будуть вирішені найближчим часом. Адже попереду не тільки дві гри з чемпіоном країни «Шахтарем», а й вся друга частина чемпіонату. Поразки почала весняну частину чемпіонату України і молодіжна команда «Металіста». У стартовому турі другої частини першості хлопці Андрія Онищенка з мінімальним рахунком поступили своїм одноліткам із київського «Динамо». Заради справедливості треба сказати, що на полі у складі нашої команди в цьому поєдинку грали переважно хлопці із Ю-19, адже основних дублерів наставник першої команди Ігор Рахаєв залишив на головний матч. Втім, юні футболісти виглядали цілком гідно, а деколи навіть переважали своїх більш старших візаві. На 37-й хвилині рахунок відкрив Назарій Шевченко, який скористався невпевненою грою воротаря Максима Коваля. Тримали жовто-сині до 67-ї хвилини, допоки Богдан Михайличенко влучним ударом не зробив рахунок нічийним. На жаль, для нас на 92-й хвилині сталася розв'язка. Досвідчений Денис Гармаш приніс киянам перемогу 2-1. За проявлене старання, бажання. Жажду боротьби, претензій нет, тільки можемо похвалити ребят. Свій наступний матч молодіжна команда «Металіста» проведе 6 березня. В цей день харків'яни вдома зустрінуться із донецьким «Шахтарем».